11 на годиннику про останні події. На цю мить далі в новинах на ТВА. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Під Маріуполем бойовики проводять маневри. Вночі підтягували до своїх позицій системи залпового вогню «Град». Повідомлень про обстріли немає. Тим часом ОБСЄ оприлюднила офіційні дані моніторингу дотримання перемир'я. Зокрема, у повідомленні сказано, що представники ОБСЄ 8 вересня зафіксували біля Маріуполя понад 10 вибухів. Експерти вважають, що це були звуки артилерійського обстрілу або снарядів, випущених із ракетної установки «Град». Також представників ОБСЄ поінформували, що у селі Павлопіль за 30 кілометрів від Маріуполя зруйновано міст. ОБСЄ продовжує моніторинг дотримання перемир'я на Донбасі. Для цього в Україну направили кілька десятків спостерігачів від цієї організації. Під звуки пострілів та розриви снарядів минула ще одна ніч перемир'я у Макіївці. У міськраді повідомляють, залпи і постріли у місті підконтрольному бойовикам чути кожен день. Від початку бойових зіткнень там загинуло вже 35 мирних жителів і понад 350 отримали поранення. Обстрілами також пошкоджено інфраструктуру міста. 50 трансформаторних підстанцій нині знеструмлено. Пасажирський транспорт працює в обмеженому режимі, а воду абонентам подають по 8 годин на добу. Понад 30 лікарень на Донбасі повністю зруйновані, 17 пошкоджені, але продовжують діяти. Про це повідомляє Центр новин ООН з посиланням на Всесвітню організацію охорони здоров'я. Як сказано в повідомленні, близько 70% медперсоналу були змушені покинути зону конфлікту у Донецькій та Луганській областях. У відповідь на ситуацію, що склалася, у ВООЗ готують до постачання медичні засоби, призначені для 340 тисяч чоловік. Мова йде про ліки, вакцини, хірургічні матеріали і про медичне обладнання. Не дивлячись на відносне затишшя у зоні АТО, російсько-терористичні війська знову проявили активність і грубо порушили умови перемир'я, повідомляє прес-центр АТО. Масований обстріл з градів зафіксували очевидці у Донецьку. Відеозапис знято з району Бірюзова. Залпи граду орієнтовно полетіли у бік аеропорту міста. Там, повідомляють очевидці, бої поновилися. Чути було вибухи і залпи у Київському та Куйбишевському районах. Прес-центр АТО повідомляє, що втрат серед українських військових немає. Разом з тим зафіксовано 6 обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок БМ-21 «Град» та артилерії були обстріляні позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню. У районі Луганського аеропорту знайдено захоронення з кількох десятків могил. Про знахідку повідомляють місцеві жителі та журналісти. Кажуть, ймовірно, біля аеропорту поховані бойовики, адже морги Луганська вже переповнені. Відео цього військового кладовища у соцмережах виклав британський журналіст-кореспондент російського телеканалу RT Грем Філіпс. Нагадаю, він був затриманий СБУ та висланий з України з забороною на в'їзд протягом 3 років. Але згодом Філіпс незаконно повернувся на Донбас. У прикордонників з'явився ще один контрольно-пропускний пункт на колесах. Автомобіль передала компанія «Банкомзв'язок», яка багато років забезпечує прикордонників системами автоматизації. Коштує він понад 500 тисяч гривень. Таких пересувних комплексів у Держприкордонслужбі вже 5. 3 з них зараз працюють на кордоні з окупованим Кримом. Автомобіль – це фактично автономний прикордонний пункт. Його можна використовувати будь-де. При цьому усі дані передаються на головний сервер у режимі реального часу. До складу цього комплексу входить дизельний генератор, який можна використовувати серед поля, де немає промислової електромережі. Він повністю автоматизований. Напруга є, передача даних є, постійно йде оновлення з нашими центральними базами даних, що дозволяє його використовувати в абсолютно будь-яких умовах. Добровольчий батальйон «Азов» може увійти до складу Нацгвардії. Про це заявив Арсен Аваков під час візиту у Маріуполь. Міністр внутрішніх справ оцінив боєготовність підрозділу як високу і запевнив, питання про підпорядкування зразкового батальйону та усі деталі будуть обговорені найближчим часом. Я думаю, що ми знайдемо формат, при якому ця частина оборони України стане ще більш мощною і... Это будет по-прежнему добровольческий батальон, потому что в нем добровольцы и патриоты. Но это будет уже серьезная часть с серьезным вооружением регулярной армии.
У будинку уряду триває розширене засідання Кабміну. На ньому присутній президент, спікер парламенту, а також губернатори. Розглядають питання обороноздатності держави, говорять і про Схід. Президент Порошенко заявив, законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей до Ради внесуть уже наступного тижня. Також глава держави вважає за необхідне проведення місцевих виборів на Донбасі. Мешканці Донбасу повинні самі вибрати місцеве самоврядування, не зважаючи на те, чи буде подобатися воно Києву. Києву чи ні, заявив Порошенко. ЄС закликав США експортувати нафту і газ у Європу. Відповідну заяву зробив єврокомісар з торгівлі Карл де Гюхт. Експорт відбуватиметься у рамках створення трансатлантичної зони вільної торгівлі. У Брюсселі пояснюють необхідність такого кроку геополітичною ситуацією в Європі. Тим часом Україна збирається купувати азербайджанську нафту. Про це заявив глава Міненергетики і вугільної промисловості нашої держави Юрій Продан. Постачання блакитного палива з цієї країни він назвав завданням короткострокової перспективи. А в Мюнхені у ці хвилини розпочався черговий страйк пілотів авіакомпанії «Люфтганза». Вони вимагають поліпшити умови своєї праці. Під час попередньої акції протесту німецький авіаперевізник скасував більше 200 авіарейсів. Близько 25 тисячам пасажирів довелося відкласти свої подорожі. Керівництво компанії і пілоти сперечаються щодо віку, з якого співробітники мають виходити на оплачувану пенсію. «Люфтганза» планує його збільшити, профспілка ж цим не згодна. Попередні страйки пілотів обійшлися компанії більш ніж у 10 мільйонів євро. На цьому все. Про події дня більш докладно вже за годину. Залишайтесь з ТВА.